туберкульоз легенький, сток, відкрита, закрита форми, туберкульозний менінгіт. Сьогодні на стаціонарі у диспансері з різними нозологіями перебуває 11 дітей. Кожного хворого лікарі знають і люблять, адже проводять з малечою чимало часу. Специфіка лікування хворих на туберкульоз – довготривалість. Діти, які знаходяться довго на стаціонарному ліченні. Якщо в інших стаціонарах діти лечаться 7, 10, пусть 14 днів, то у нас вони знаходяться місяці, тому що протікає туберкульоз тяжело, тим більше в последнее время стоит остра проблема резистентного туберкулеза. Это туберкулез, при котором назначается не вполне обычное лечение. Дети устойчивы к тем препаратам, которые обычно мы назначаем. Им приходится подбирать различные схемы лечения. Препараты плохо переносятся, и поэтому долгое время в стационаре это, ну, скажем так, не очень положительно отражается и на психике детей. Психолога у штатному розписі дитячого відділення немає, тому, кажуть лікарі, намагаються самотужки допомагати дітям боротися із внутрішніми конфліктами. Заміняють їм вчителів, нянечок, а інколи й батьків. Стараемся им и школьные предметы немножко там подучить с ними, и занимаются рисованием. Постоянно ходят на улицу, гуляют, чтобы воздухом дышать. Очільниця дитячого відділення не приховує, від допомоги тут ніхто б не відмовився. Правда, її чомусь чекати немає звідки. До їхнього медичного закладу не доходять ані благодійники, ані волонтери. Мы, в отличие от других учреждений, от детской больницы, о которых знают все, там приезжают волонтеры, просто небезразличные люди, то в детское отделение облтубдиспансера на моей практике единичные, десятилетий практики, единичные случаи, что кто-то приходил. В основном это просто физические особы, люди, которые знали, что есть детское отделение, и могли прийти и принести какие-то подарки. А так, чтобы какие-то организации помогали, люди, которые все-таки могли бы помочь, потому что отделению помощь нужна любая. Цього року вперше за тривалий час охочі допомогти таки знайшлися. На Миколая сюди завітали волонтери. На свято прийшли, як годиться, не з пустими руками. Подарунки, ялинки, цукерки, ну, радість, ми їм підтримку, свою любов. Ми, перше все, ми несемо свою любов і підтримку для цих дітей, тому що солодощі ми їх не купиш, але увагою. Саме увага, переконані молоді люди, допоможе малечі легше пережити лікування і видужати. Для цього усе можливо мають робити не лише лікарі, а й ті, кому небайдужа доля малечі. Кажуть, насправді, аби допомогти, не завжди потрібні гроші. Це можуть бути приділений час, увага, речі, кошти, просто дарунок позитивних емоцій. Люба допомога на сьогоднішній день – це на вагу золота. Напевно, що добра багато не може бути. Саме тому ми на своєму прикладі вирішили якби достукатись до громадян, які поряд з нами, що є величезна маса кричущих питань, і вони поряд, які невичерпні, і своєю допомогою, навіть найменшою, ми можемо покращити чиєсь життя. Волонтери кажуть, відтепер опікуватимуться дитячим відділенням закладу. Певні, охочі допомогти знайдуться, адже переконані, світ не без добрих людей. В найближчих планах у благодійників облаштування ось цієї дитячої зони. Долучитися до доброї справи можете і ви. Дуже хочеться, щоб ці діти подолали свою страшну хворобу і приносили радість своїм батькам і суспільству. Оксана Чушкіна, Сергій Криштопа. Головні новини Хмельниччини.